Вітаю! З вами знов програма «Про головне» та я Олена Астрахович. І ми знов зустрічаємось з вами в святкові дні. Україна відзначає 28-му річницю незалежності. Одеса також готується до власної річниці, а батьки з дітлахами – до свята 1 вересня. Ось про всі ці події ми поговоримо сьогодні в нашій програмі. День незалежності в Одесі, вишиванковий фест, прапор на Потьомкінських сходах та козацькі ігри. Українців зобов'яжуть звітувати про свої доходи та витрати і обіцяють амністію капіталів в обмін на зниження податків. Фінансова грамотність для школярів. Як навчати дітей бути вільними та заробляти власним умом? В уряді заявили, що не пустять до школи дітей без щеплень. Чи можуть вони стати загрозою для інших? І що шкідливіше – вакцинація чи її відсутність? Наступної неділі одеситів та гостей міста чекає відкриття 5-го фестивалю мистецтв «Оксамитовий сезон» в Одеській опері і величезний гала-концерт «Під небом». Отже, 28 років тому Україна здобула незалежність. Верховна Рада ухвалила акт проголошення незалежності і на карті світу з'явилась нова держава. А в нас з вами, тих, хто був народжений до 91-го року, нова батьківщина. Ну, по суті, нова родина зі своїми святами та кризами. І ось що цікаве. Психологи говорять, що в багатьох родинах кризи з'являються кожні 7-8 років. Якщо порахувати з 91-го року, то з цією частотою з'являються кризи і в нашій країні. Спочатку в 98-му році, потім в 2005-му, потім в 13-му. І ось ми з вами знов знаходимося в епіцентрі нової сімейно-політичної кризи 2019. Якщо проводити далі аналогію з державою, держави з родиною, то 28 років – це вік, коли ми стаємо мудріше, коли діти вже стали дорослими і до них треба прислухатись, життя навколо змінилось і за старими правилами будувати його вже недоречно. Тобто, якщо ми будемо прислухатися до часу, до майбутнього, але поважати минуле, все у нас буде добре. Зі святом вас, любі українці! Ну, а зараз про те, як Одеса святкувала День прапору та День незалежності. Одесити, які зібралися біля Потьомкінських сходів, могли спостерігати, як від їх підніжжя учасники акції розгортають величезний прапор. Щороку він стає на метр довшим, адже довжина прапора символізує вік незалежної України. Цього року волонтери розгорнули полотнище довжиною 28 метрів. Дуже волнительне, дуже красиве зрелище, взагалі. Каждый год он увеличивается, когда-то это все займет всю эту лестницу. Ляльки-мотанки в останні роки користуються все більшою популярністю, адже це не просто сувеніри, предмет інтер'єру – це оберіг. Є куколки на щастя та карманний оберіг. Считается, что коса – символ женской силы. И чем длиннее коса, тем счастливее у девушки или у женщины жизнь. Коса здесь заговаривается на счастье, на любовь, на удачу. Вот она такая маленькая, смешная, но вот считается, что она своими маленькими ножками приводит человека к счастью. И визнаним майстрам, и починающим умільцям подібні виставки, ярмарки дають можливість проявити свої таланти і подарувати радість відвідувачам. Ну, а зараз повернемось до менш веселих подій останніх 7 днів. Тиждень тому Одесу приголомшила новина про страшну трагедію, яка сталася в готелі «Токіо Стар». 9 людей загинуло в результаті пожежі. Серед них 10-річна дитина, громадяни іноземних держав. Суд відправив в СІЗО фактичного, як говорять в силових структурах, власника готелю Вадима Чорного. Правоохоронці ретельно вивчають всю трудову діяльність підприємця і його комерційні об'єкти. Пожежники перевіряють готелі міста, політики і ті, що при владі, і ті, що вже пішли, сперечаються між собою, хто наробив більше шкоду місту. Але особливо в мене в зв'язку з цим жахливими подіями виникають інші питання.
Пожежі, в яких гинуть люди, в Одесі останні роки відбуваються, на жаль, дуже часто. Ми заламуємо руки, вимагаємо покарання, питаємо доколі, а далі нічого суттєвого не відбувається. Система, яка дозволяє нехтувати протипожежною безпекою, не змінюється. Що в нас хтось перестав будувати хмарочоси, в яких на верхні поверхи не зможе дістатись ні одна пожежна драбина? Чи хтось став робити широкі проїзди на Армійської, чи Генуезької, чи інших вулицях, щоб туди взагалі могла потрапити пожежна машина? Чи, може, всі інспектори, які ставлять свій підпис під дозволами, перестали брати хабарі? На жаль, нічого цього не відбувається. Тобто кожен з нас кожного дня знаходиться в небезпеці. І це саме та системна криза в державі, про яку говорили спочатку нашої програми. На початку вересня на своє перше засідання повинна зібратись нова Верховна Рада. Саме на неї зараз покладають великі надії багато громадян. Чи зможуть депутати нової формації зруйнувати цю людожерську корумповану систему? Чи все, як і раніше, виявляється тільки декларуванням намірів? Поки не зрозуміло. Ніяких реальних кроків до цього поки від нової влади ми не бачили, але поки в нас ще залишається надія. А ось щодо Одеської обласної ради, то тут все набагато гірше. У середу на сесії все ж таки вдалося обрати главу регіонального зібрання. Ним став близький соратник Петра Порошенка, представник збанкрутілої на дострокових виборах політичної сили Сергій Паращенко. Сергій Паращенко увійшов, як то кажуть, у велику політику після першого туру президентських виборів і звільнення з посади голови обласної адміністрації Максима Степанова. Сергій Паращенко, який вважається одним з найбільш наближених до Петра Порошенка членів БПП, став тоді тимчасово виконуючим обов'язки глави регіональної адміністрації. На дострокових виборах до Верховної Ради, що відбулися 21 серпня, партія Петра Порошенка отримала лише трохи більше 4% голосів виборців Одеської області. Ще раніше жителі Одещини, по суті, відмовили в довірі Петру Порошенку і на президентських виборах. Однак всі ці факти не завадили депутатам обласної ради обрати своїм керівником близького соратника екс-президента. Кандидатуру Сергія Паращенка для голосування запропонував член БПП депутат Олег Кутателадзе. ЗМІ писали про Паращенко як про любителя розкішних авто. В його гаражі, за даними мас-медіа, є і Rolls-Royce. А також новообраний голова обласної ради прославився 4-поверховим будинком на Французькому бульварі, по суті, зменшеною копією будівлі Одеського оперного театру. Напередодні сесії 20 серпня Сергій Паращенко був запрошений для дачі пояснень у Національне агентство протидії корупції. Також на сесії був обраний перший заступник голови обласної ради. Їм став представник зовсім інший, можна казати, протилежний за ідеологією політичної сили. І хоча комусь це може здаватись святом демократії, насправді це свідоцтво тих самих вчорашніх договорняків. Коли політики перед телекамерами б'ють один одному морди та розповідають виборцям про страшні гріхи конкуренців, а за лаштунками п'ють разом віскі та домовляються про власні потреби. Не наші з вами, а саме про свої. За інформацією джерел, в обласній раді оформився неформальний союз політичних сил, які на словах демонструють непримиренність один до одного. Прихильників Петра Порошенка і членів партії Віктора Медведчука «Опозиційна платформа за життя». Член останній Вадим Шкаровський отримав посаду першого заступника голови обласної ради, яким, нагадаю, став представник БПП Сергій Паращенко. Нагадаємо, на попередній сесії 16 серпня спроба переобрання глави обласної ради закінчилася бійками і взаємними образами між депутатами. Передбачалося, що до нового керівництва обласної ради увійдуть представник опозиційної платформи «За життя» Віталій Саутенков, який є близьким соратником Віктора Баранського, і Юрій Басюк, креатура соратника, коли колишнього президента Петра Порошенка Олексія Гончаренка. 21 серпня депутатам обласної ради вдалося домовитися, обрати нове керівництво і відпустити тепер уже колишнього голову Одеської обласної ради Анатолія Урбанського в народні депутати.
Ну, а зараз до економічних перспектив. Українців зобов'яжуть звітувати про свої доходи та витрати і обіцяють амністію капіталів в обмін на зниження податків. Мета – наповнити держбюджет і змусити тіньові гроші працювати на економіку країни. Експерти кажуть, що ідея не нова і побоюються протестів підприємців, які за десятки років звикли занижувати свої доходи. За словами фахівців, у законопроекті передбачено два етапи. З 2020 року декларування тіньових капіталів і витрат стане обов'язковим для бізнесу, а з 2022 року – для усіх. Существує давно практика декларування доходів і розходів. Результатом декларування вважається сімейний доход і сімейний розход. Якщо розходи перевищають доходи, то на цю разницю платять налоги. Тобто доволі проста схема. Якщо доходи з розходом совпадають, налоги не платять. Така практика оподаткування успішно діє в європейських країнах, розповідає експерт. В Європі існує така практика. Раз в год сім'я подає, декларацію о доходах і розходах. На основі цих документів определяється, скільки людина заробив, скільки потратив. Если сумма заработанных, потраченных совпадает, налоги не платят, даже в некоторых случаях, если существуют льготы по налогообложению, они вычитают. Это раз. Но если так получается, что человек декларировал, что он заработал 100 тысяч, потратил 300, то с этой разницы он платит налоги в двойном размере. В данном случае сейчас получается 36%. Це зроблено для того, щоб не було тіньової економіки. Люди працювали по-білому і легалізували свої доходи, вважає економіст. Зараз підприємці у більшості показують у деклараціях мізерні доходи і не звітують про витрати, каже експерт. Всі, хто укриває налоги, хто працює як, працює по причинам налогообложення і не показує реальний оборот, звісно, не потрібно. Доведеться чесно декларувати, скільки ж вони заробили, і платити з нього налоги. Тобто, в даному випадку, цей закон, этот налог предполагает прежде всего тех, кто работает в сфере экономики, кто занимается контрабандой, кто занимается аферами, кто получает взятки. Вот так, кандидаты. Если вы работаете по белому, получаете зарплату, то в принципе у вас проблем не может быть. Потому что даже там сама логика будет. Вы заработали вот такую сумму, потратили такую сумму, к вам чисто вопрос возникать не будет. Если у вас какие-то нелегальные доходы, да, тогда будет возникать вопрос. Крім того, в планах внести на розгляд парламенту новий законопроект про податкову амністію або так звану нульову декларацію. Пільги передбачає сімейне декларування доходів, якщо в сім'ї є непрацездатні або діти. Податків треба сплатити менше, адже оподаткований дохід буде ділитися на всіх домочадців. Якщо у сім'ї є діти, то вам автоматично повернуть суму переплачених податків, пояснює експерт. Цікаво, що про податки та розрахунки з цього року будуть розповідати не тільки дорослим, а й дітям в школі. В новій українській школі запровадили предмет «Фінансова грамотність». Які саме навички в цій сфері будуть корисними з малих років, ми вирішили поцікавитись у доцента ОНУ імені Мечникова Олени Рудинської. Олена, кажіть мені, будь ласка, як на ваш погляд фахівця, навіщо потрібна дітлахам, учням старших класів, я так розумію, що будуть вивчати фінансову грамотність 9, 10 та 11 класи. І младші класи. І младші також, так. От навіщо це потрібно і що саме вони мають вивчати? Всі ізучають фінансову грамотність. Наші сусіди в країнах розвитих вже ця дисципліна, само собою, много десятилетий. У нас эта дисциплина на самом деле в школах изучается давно. А этот предмет звучал как основы предпринимательской деятельности или основы экономики. Дисциплина эта в разных школах читается в разном объеме. В частных школах больше, специализированные экономические лицеи больше. В общеобразовательных или в гуманитарных школах, допустим, чуть меньше. Но эта дисциплина есть давно. Проблема в том, что основы предпринимательства, как учебник, был сформирован на базе экономикса, немножко Самуэльсона, немножко современного экономикса, и содержал очень много математики. То есть, по мнению, я общалась и с директорами школ, с учителями. И математика, спрос, предложение, кривая спроса, кривая предложение. Але це не ті практичні навички, які потрібні. Точка равновесия, эластичность, задачи на расчет эластичности. Це теория така.
В связи с этим во многих школах этот предмет передавался учителям математики. Но поскольку экономика, финансы – это не только математическая дисциплина, вообще, да, частично да, математическая, потому что и менеджмент, и экономические отношения, они все-таки начало социальные такие. Взяли такие. с политологии, социологии, психологии, поэтому не всегда учитель математики мог справиться с этой дисциплиной. Угу. Это первое. Второе. То, что основы финансовой грамотности читаются во всех развитых странах, то есть детей с детства готовят к тому, что такое деньги, откуда они берутся, по каким законам они распределяются, что такое семейный бюджет, структура доходов бюджета, структура расходов. Почему ребенка не приучают с детства к тому, чтобы он принимал участие в совокупном бюджете семьи. Чтобы він розумів, чому родина відмовляє, чому мама відмовляє йому купляти там 30-ту машинку, там авто якесь там, чи майку якусь, і говорить, що в нас немає грошей. Це не значить, що їх взагалі немає. І чому щось можна купляти, а щось нельзя купляти. Але кажіть мені, будь ласка, от ви казали, що це з початкової школи почнуться от такі фінансові знання. Учебников по финансовой грамотности уже достаточно много. Они все есть в свободном доступе в интернете. И тот учебник, который сегодня Министерство образования предлагает, он тоже есть на сайте МОНО в свободном доступе. Про что саме там йдеться в цьому підручнику? Это прекрасная структура, которая начинается с сути денег. Я прочитала этот учебник и для сравнения также прочитала учебники наших соседей. Польши, Чехии и России. Да, потому что дуже цікаво, так. Есть все эти учебники. А наш украинский учебник содержит совершенно хорошую логичную структуру деньги, предпринимательства, основы бизнеса. То есть ребенку должны объяснить, как начать стартап, какие знания ему для этого нужны. Затем основы планирования семейного бюджета, структура доходов и расходов, налоги. В якому віці це все викладається? Тот учебник, который я сейчас обсуждаю по структуре, я сейчас закончу, извините, пожалуйста, там следующий раздел – это и инвестиционная деятельность, и фондовый рынок. То есть, ну, это уже дорослый школьник. И страхование – это все программа учебника, рассчитана на 10-11 класс, на учеников старших классов. В младших классах предлагается только основы финансовой грамотности. Что такое деньги, банкноты, обмен, валюта, банки, кредиты, немножко депозиты. Та ситуация, о которой вы спросили, если ребенок, например, просит у родителей какую-то дорогую вещь, да, и апеллирует к тому, что, например, там у многих в классе есть. А у меня нету, а я себя не очень хорошо чувствую по этому поводу. Не проблема. Пусть мама ему объяснит, папа все вместе в семье, что есть каникулы, есть возможность немножко подработать и составить семейный бюджет. Более того, можно пойти в банк, взять потребительский кредит и платежи по этому потребительскому кредиту распределить между всеми членами семьи. То есть какую-то часть, допустим, подбросит бабушка любящая, какую-то часть предлагают родители, какую-то часть он зарабатывает сам. То есть такая родинная финансовая игра, как можно семейная, так сказать. Совершенно верно. Так. Лучше всего учить именно в форме игры. Как приучить ребенка? Пожалуйста, как подарок. Не надо привыкли дарить деньги. Подарите пластиковую карточку. Пусть это будет пластиковая карточка моей дочки младшей. Исполнилось 16 лет, мы на следующий день пошли оформили пластиковую карточку. Очень удобно, между прочим. Потому что она отвечает сама за свои витраты, она знает, на что витрачати. А как родителям удобно, надо купить что-то. Ой, я с собой не взяла деньги, карточка-то с собой. Банковская операция – это пару секунд. Поэтому это удобно родителям. И ребенок приучается к тому, что он свободен. Что такое деньги? Это степень свободы всего-навсего. Больше денег, коли вони є. Так. Больше денег, больше свободы. Так. Меньше денег, меньше свободы. Когда они есть? Когда ребенок с детства приучен к тому, что источников дохода должно быть много. Помните, как в «Бриллиантовой руке» в фильме замечательный? Страшное ругательство. Чтоб ты жил на одну зарплату. На одну зарплату. Между прочим, в современной экономике, которая именуется, да, креативной,
IT-технологии, эта фраза, она очень актуальна. Чтоб ты жил на одну зарплату. Тобто Что это ми, значит? Тобто ми у дітей, ми повинні враховувати їх інтерес до підприємництва, ми повинні його підтримувати. Але я розумію, що далеко не всі. Не всі можуть стати підприємцями, не всі будуть бізнесменами. Не всіх є така жилка, яка авантюрна, можна жилка, яка потрібна саме для нашої країни. Не треба бути всім бізнесменами. Треба просто з дитинства розуміти, що зарплата – це тільки один істочник доходу. Тобто це доходи від основної діяльності. Але є ще доходи від підприємницької діяльності, є ще доходи від інвестиційної діяльності. Ага. Тобто навчити, куди вкласти гроші, так, як можна, саме, можна точно так же, як подарок на день рождения ребенку. Може бути не якась сума денег, а банковський депозит. И ребенок знает, что каждый месяц пропорционально сумме депозита он может опять-таки с помощью пластиковой карточки подойти к банкомату, снять какую-то сумму денег, либо не снять, а реинвестировать ее снова. Но если снять, то потратить по собственному усмотрению. И тогда ребенок с детства привыкает к тому, что у него есть. Кроме того, то, что есть основные источники, есть доходы от предпринимательской деятельности, есть доходы от инвестиций, от собственности, аренды, проценты по депозитам, как инвестиционные доходы. Есть другие, прочие, подарки бабушке, подарки дедушке. И опять-таки дополнительные доходы в то время, когда он пошел, что-то подзаработал. То есть если ребенок привыкает мыслить о том, что ему нужно получить собственные источники дохода, для того, чтобы свободно их потом перераспределить и чувствовать себя свободно, он будет иначе до всего этого ставиться. Он должен чувствовать себя бедным, потому что бедность как категория, вот что главное. То есть почему, например, в богатых странах, чем богатая страна отличается от бедной? В богатой стране в большей пропорции живут богатые люди, а в бедной стране в большей пропорции живут бедные люди. Это відношення, відношення до грошей. Конечно, совершенно верно. Поэтому вот эта тема финансового образования, финансовой грамотности, и уже как результат этот учебник, он действительно сильно отличается по структуре от того, который раньше предлагался как основа предпринимательства. Здесь меньше математических задач, хотя они тоже присутствуют в разделе о банках, предлагается рассчитать будущую стоимость, настоящую стоимость и проценты, полученные по депозиту, а как выгоднее, по сложным процентам посчитать или по простым. Это все элементарная математика. Каждому ребенку это под силу. Поэтому на уровне младших классов дается общее знание, затем на уровне средних классов какая-то специализация. И в высшей школе, да, учебник, который сейчас предложил Министерство образования, он достаточно плотно, скажем так, содержит специальную терминологию. Это вы маєте на увазі шкільний чи вже для студентів? Але є дуже класний, на мій погляд, класна книга, яка може стати підручником «Багатий папа, бідний папа». Є це бестселер мировой, так. Мировой бестселер Роберта Кіосакі теж можна рекомендувати дітям где-то вот с 8-10 років. Починаємо з батьків. Не всі батьки читали. Так, але там є і «Багатий папа», і «Бідний папа». Більшість з наших батьків розраховують саме на доход, не на доходи, а на зарплату. Там бідний папа – це професор. І це дуже… От кажіть мені, будь ласка, якщо ми все-таки говоримо, що фінансова грамотність – це свідомість, це відношення до грошей. На ваш погляд, ви стикаєтесь з молоддю, чи змінюється саме ця свідомість у сучасній молоді? Чи відрізняються вони від своїх батьків і відрізняється ли чи їх відношення до грошей і взагалі до економіки? Ізміняється і дуже швидко. Я це бачу на наших студентах. В якому направлении ізміняється? Современна молодь, яка багато путешествує, общаються зі своїми друзями, які вчаться, наприклад, в інших країнах. Вони порівнюють, у кого какие программы, у кого какой механизм образования, кто сколько времени, насколько глубоки знания в той или иной сфере. Они изменяются именно в плане способности, склонности к предпринимательской деятельности. Очень большая часть наших студентов становится предпринимателями. Учитывая все новые профессии, кто-то занимается блогерством, кто-то занимается фэшн, кто-то занимается туризмом, кто-то занимается
языковыми практиками, кто-то занимается в спорте, менеджмент, фитнесе, очень тоже распространенный сегмент, кто-то, безусловно, в торговлю уходит, кто-то в сферу недвижимости успешно работает риелторами. А хто сюди наємним працівником такі теж є? Безусловно, у наємного працівника є дуже багато плюсів. В тому плані, що він менше ризикує, у нього не болить голова, як звести доходи і розходи. І огромне преимущество наємного працівника заключається в тому, що у нього є определений графік роботи і, відповідно, свободне час. У бизнесмена свободное время – это такая величина относительная, оно варьируется, или оно есть, или его нет. Его трудно запланировать, хотя можно, конечно, это. У наемного работника всегда есть четкий график. Поэтому, когда мы говорим о том, что каждый человек с детства должен приучить себя к свободному, легкому отношению к деньгам в плане планирования множества источников дохода, исходя, более того, не только своих доходов, есть семейный бюджет. Родителям никто не мешает делиться откровенно всеми источниками доходов, планировать какие-то совместные программы финансовые, о которых мы уже говорили. И чем больше дитина знает про самопроцесс, тем больше она разумеет, как это делать в своем взрослом жизни. Конечно, ребенок чувствует себя частью финансовой системы семьи. Фахівці, які будут выкладывать эту финансовую грамотность, кто они, звідки их взять? Я по этому поводу общалась с директорами школ. И мнение, конечно, такое, то, что дисциплина нужна, и дети в современном мире нуждаются в этих знаниях, это однозначно, это даже не обсуждается. Но кто будет читать? Вузы сегодня, педагогические высшие учебные заведения, имеют специальность экономическая география. То есть есть такие варианты, да, когда экономику предлагали читать географом. Ну, как-то так. Це трохи інше. Якщо б соціологам та політологам це зрозуміло. Так. Другую ситуацію я вам уже озвучила, когда увидели в учебниках, да, по основам предпринимательской деятельности циферки и задачки, уравнения какие-то, предложили математикам. Ни тот, ни другой вариант не подходит. Есть, ну, безвыходных ситуаций же не бывает, то есть всегда есть разумные подходы. Кто? Педагог по физкультуре? Идеально, конечно, приглашать специалистов. Так, але не все школы могут себе совершенно верно. Так. В этом плане большой привилегией пользуются частные школы, которые могут себе позволить и имеют большую степень свободы, о которой мы сегодня уже говорили, чтобы привлечь специалистов. Но на самом деле, основой финансовой грамотности может читать любой человек, который имеет специальное образование. Это банковские работники, это работники финансовых учреждений. Но не все работники... они педагоги, тут донести совершенно, треба. Совершенно верно. Поэтому придется все-таки директорам школ искать какой-то компромисс в том, чтобы какую-то часть курса, допустим, могли прочитать учителя, какую-то часть, если получится, в идеале. Но я считаю, что привлечение специалистов... Залучати сторонних фахівців з банків, там, обязательно. С во всяком случае, по тому учебному пособию, которое сейчас предлагает Министерство образования, человек, не имеющий специального финансового образования, ну, образно говоря, может только отбить желание у человека вообще идти в эту сферу. Поэтому специальные финансовые знания желательно, чтобы, конечно, принесли специалисты, причем в доступной для детей форме, чтобы это было легко, доступно, интересно, и чтобы ребенок понимал, что его не заставляют дополнительно заниматься математикой, а он планирует быть художником. Как у нас с логикой вышло. Совершенно там верно. Богатых школ. Поэтому, если директора будут заинтересованы в качественном преподавании этой дисциплины, они могут звертатись до нашего университета, где есть самые такие фахівці, я так понимаю. Они могут во все университеты обращаться и пользоваться специалистами. До 1 вересня залишається всього тиждень. Учні та їх батьки закінчують приготування до школи та насолоджуються останніми днями канікул. Але нещодавно з'ясували, що деяких учнів, зокрема тих, у кого немає щеплень, можуть не пустити на навчання. Про це йдеться в постанові Міністерства охорони здоров'я.
У четвер, 22 серпня, у Києві під офісом президента пройшла акція проти дискримінації нещеплених дітей за вільний доступ до освіти. Учасники акції протестували проти рішення не допускати до навчальних закладів у різних регіонах України дітей, які не мають хоча б одного профілактичного щеплення. За їхніми словами, це є порушенням конституційного права на освіту та вибору методів охорони здоров'я. Батьки згуртувались після того, як керівництво двох міністерств освіти та охорони здоров'я закликало не допускати дітей без щеплень до навчальних закладів 1 вересня. Робити чи не робити щеплення і чи може бути шкідливим дитина без щеплень для своїх однокласників, ми попросили розповісти фахівця, доктора наук, професора Віктора Гойдика. Ми бачили, що відбувалося на цьому тижні в Києві. Батьки говорили про дискримінацію дітлахів. Кажіть, будь ласка, як ставиться саме медична спільнота до цього питання, до питання заборони відвідувати освіту, відвідувати школи та дітсадки дітям без щеплень? Звичайно, що тут може треба розглядати це питання з двох площин. Першої площини – діти, які не привиті, а друга площина – діти, які привиті. Так, так. Ми наражаємо на небезпеку дітей, які привиті. Діти, які мають всі щеплення, вони будуть получати інфекцію, буде інфекційний ген заходити в організовані колективи. Яку від буде дітей, розносити які саме не щеплені. Діти не ще без щеплень? Тобто. Звичайно. І виходить, що ті діти теж батьки можуть протестувати. Але ми давайте розглянемо все. Але міністерство стоїть на охороні, на стороні саме тих привітих дітей. Тобто ми це не можемо нехтувати благом одних дітей, одиноких, чи десятка дітей, за рахунок блага всієї спільноти. І дітей, і дорослих. Так. Так, а звідки взагалі виникла ця ситуація? Вона є декілька років, вона виникла коли в Україні з'явилася ця проблема? Ми, якщо розглянути всю ситуацію з самого початку, відлік починається з 2008 року. Тобто на Східній Україні після тому щеплення, тоді центральними закупками МОЗ закупляв індійські вакцини після щеплення, не внаслідок щеплення, а після щеплення, померла дитина. Помер юнак, я не питаю зараз, як його фамілія, то не важливо. І потім ще звернулися за медичною допомогою ще 100. Ну це жахливі чоловік. Наслідки, якщо це наслідки саме вакцинації. Ось, і з того почалася хвиля. Тоді пішли листи, пішли протести. Тоді був президентом Віктор Андрійович Ющенко, так, який тоді дав такий демократичний наказ, що не обов'язково дітям мати всі щеплення, щоб відвідувати школу, університети, організовані колективи. І всі останні роки саме той наказ діяв? Правильно, наказ діяв раз. Потім пішли різні політичні домішки. Політичні домішки, що спеціально геноцид, що має багато складень, що появляється захворювання аутизм і так далі. Потім нехватка коштів, потім зміна постійних, ви згадаєте, кожних півроку мінявся міністр охорони здоров'я. І звідси виникала ситуація, що не було коштів, не закупили, і в нас бракувало, в нас не було. Ніби це вже, в нас не було вакцин. А ті, що були, вони до них нарекали, що вони не дуже якісні. І в нас пішла хвиля. І ми з 86-90% щеплень, які проводились до 2008 року, ми впали аж на 26 чи 28. Тобто, я вірно зрозуміла, що тільки 28% дітей були щеплені, вакциновані з 2008 року. А зараз після, скільки? Після 2008 року. А зараз на сьогоднішній день воно поступово знижилось. І зараз на ситуація за останні 2 роки, вона покращилася. І в нас йде зараз близько 86% всіх новонароджених вже щеплені. Ми виходимо на той рівень, по суті, 96-го року, 1996-го року. Тобто ми повертаємося в минулі часи. По щепленням. І друге питання, я би хотів сказати, щоб тут відіграють всі роль. Засоби масової інформації, політики, економісти, всі відіграють певну якусь роль. Тобто вони впливають на свідомість батьків, які вирішують, так, робити чи не робити щеплення. Для того, щеплення, щоб зробити піар, треба показати, що дитина померла.
Але ніхто не розбирається. У 2017 році, за даними організації Центру громадського здоров'я, це є офіційні числа, які є в інтернеті, померло 17 дітей після щеплення. Після щеплення чи внаслідок? Після щеплення. А от потім ніхто не дав роз'яснення. Чи пов'язані ті випадки із щепленням? Тому що 30 днів, то є після щеплення. Там частина дітей, які були нещасні випадки. І так далі. Їх всіх зв'язали з щепленням. Нещасні випадки саме щодо вакцин, тобто їм зробили щеплення, коли це неможливо було? Ні, нещасні випадки, то є дорожньо-транспортні пригоди. Тобто взагалі не пов'язані з вакцинацією. І так далі, дитина впала, закрутилася голова і так далі. Ми зв'язали, тому що в нього закрутилася голова, наслідок щеплення. А тут не зв'язано одне з другим. Після того не було. Це провина батьків чи провина лікарів? Це провина лікарів і організаторів охорони здоров'я. І треба відмітити таку ситуацію, що на сьогоднішній день лікарі теж відіграли немаленьку роль в тому, що так почали падати прихильність до вакцинації. Чого? Тому що лікарі широкого загального профілю, лікарі-терапевти, лікарі-не-педіатри, в тому числі навіть і доктора наук, професора, вони неправильно трактували механізм дії вакцин і неправильно зважували користь і який чинить вред та чи інша маніпуляція. Тому що в всіх вакцинах є додаткові допоміжні речовини. Хтось вичитав, що ті речовини токсичні, вони приводять до різних там розпаду печінки і так далі, аутизму і так далі. На сьогоднішній день вже це встановлено, що того немає. Вікторе Степановичу, ну те, що є вакцини різної якості, ну це життя, це ми бачили. І більшість родин хочуть для своєї дитини якісну вакцину. Але я так розумію, що не зовсім. От звідки беруться розмови про те, що треба якимось чином використати вакцини, які лежать на складах, деякі там, і тому в нас об'являють якусь епідемію. Ми живемо в Одесі. Все починається з привозу. Так, але це чутки, які йдуть, на мій погляд, з Одеси. Вони не мають обґрунтування. В деякий період просто на складах нічого не було, тому що нічого не закуплялося. Розумієте? Але останніх 2 роки точно можна сказати, що закупляється. Нас зараз закупляє ЮНІСЕФ, то міжнародна організація, яка закупляє такі самі вакцини, якими проводять і в Америці, якими проводять щеплення і в Європі. Точно саме такі? Так, ЮНІСЕФ, вони закупляють тільки ті, які випробувані. То є раз. ЮНІСЕФ чітко роз'яснює, які можливі навіть побічні дії і на яку кількість щеплень вони можуть траплятися. Так, в всякому випадку офіційно заявила, відносно закупки, офіційно заявила виконуючий обов'язки міністра охорони здоров'я. Ну так, тільки авторитет міністра і взагалі чиновників в нас не дуже високий. Але кажіть мені, будь ласка, повертаючись саме до батьків, що робити зараз батькам, на ваш погляд, які вагаються, ну от вони не знають, робити чи не робити, віддавати свою дитину до школи, не віддавати. Якщо в дитини нема зараз щеплень, а до першого класу чи до там, другого класу піти потрібно. Що їм робити? Дивіться, щеплення можна проводити в будь-якому віці. І, звичайно, ті щеплення, які проводяться в ранньому віці, то дуже добре. Новонароджених. Що стосується, якщо були якісь відхилення, чи за станом здоров'я, чи інші, вони можуть пройти по індивідуальному календару і пройти всі прививки. То є 2. Третє питання. Згідно опитування всіх батьків, там було дослідження соціальне, 60%, чого я сказав, що лікарів не надо, 60% матерів сказали, що вони прислуховуються до думки свого лікаря. Тобто лікар є авторитетом для них, там 60%. Підіть до свого лікаря, до фахівця, хай вам чітко роз'яснить, який механізм, він зобов'язаний, який механізм дії, які можливі побічні реакції. Температура має бути. Якщо йде реакція, має бути чи температура, але вона не дає ніяких наслідків, це йде робота імунної системи.
Але якщо я не вірю саме в цю вакцину, я можу піти і купити за власні кошти вакцину в аптеці? Звичайно. Там, так. Звичайно, так. Зараз поставляються бельгійські і французькі. Вони є зараз доступні, вони відносно недорогі, але є і безкоштовні, які також не мають побічних дій. В медичному середовищі і взагалі між людьми йде дуже швидке поширення. Дає бурні реакції чи не бурні. Якось час нас, ми отримали БЦЖ, прививки від туберкульозу, ми отримали з Польщі. Вони давали багато реакцій, такі БЦЖ і так далі. Моментально воно розповсюджувалося між людьми і зразу пішло відмовлення. На сьогоднішній день ви прекрасно бачите і знаєте, що таких вже хвиль нема. Є поодинокі випадки. На сьогоднішній день треба подивитися статтю 15 Закону України про захист населення від інфекційних хвороб. Вона каже, що обов'язковим є щеплення. Дитина може бути не щеплена тільки, якщо в неї є протипокази. А оці спалахи коклюшу, про які зараз пишуть, чи корій, це якось пов'язано з рівнем щеплень, на ваш погляд? Звичайно. Я ж сказав, 60% довіряють думці лікарів. Але я також сказав, що некомпетентні з лікарів, а так само є ще така велика важлива річ, це показати хорошу роботу або інше. Тому що я вам зараз поясню чого, а ви самі відповісти на це запитання і наші глядачі також. Протягом останніх 5 років всі відповідні відділи охорони здоров'я, департаменти охорони здоров'я, кожній області, вони дають звіт, що вони, в них щеплення отримали 80-90% дітей, новонароджених, все. В тому числі і Одеса. Але останніх 2-3 роки, йде, от, з 17-го року йде спалах кору, колись ми саме, ще з 17-го року ми з вами говорили за ту ситуацію. В нас діти приходять в інфекційну лікарню. Без щеплень. Задаю одне питання. Як ми привили 90% дітей, звідки? Де ж вони взялися, стільки, а їх буде багато. Йде по 10-12 взагалі, з 17-го року у нас захворіло більше як 100 тисяч. На кір? Так. На більше, кір? Так, більше як 100 тисяч людей. Тобто це і діти, і дорослі? На самі високі показники в світі. Ви маєте на увазі Одеську область чи Ні, Україну? Україну. Саме взагалі, високі так? показники по заки... По захворюванням ми пішли. Через те воно складається велика ситуація. На сьогоднішній день європейські учбові заклади, які є, не приймають наших студентів для того без щеплень. Не мусять мати довідки про щеплення. Ну, довідку, як отримати довідку, в нас знає багато хто, але щеплення. Але то є перший крок. Перший крок. То показати, що у вас немає щеплення, не може бути ви. Ми мусимо підпорядковуватися законом спільноти. А в світовій спільноті, як там ставляться взагалі до щеплень? Я так розумію, що це не тільки наші тенденції? Строгість дуже велика. В Італії, в них, якщо ви невчасно зробили щеплення, в них там йдуть штрафні санкції, по-моєму, там від 500 доларів, від 500 євро. Батьків штрафують за те, що вони не вакцинують. То є неналежний догляд батьків за дітьми. І в нас теж є така стаття, покарання, якщо батько побив свого сина, цей син пожаліється, звичайно, його накажуть. Але ж якщо батько, маленька дитина, вона несвідома, якщо батько свідомий і не привив, і дитина померла, ніхто не несе відповідальність. Ну, це вільний вибір батьків, про те, про що говорять саме ті, хто антивакцинує. Як може бути вільний вибір батьків за чужу долю, чуже життя? Вони можуть розпоряджатися своїм життям, а не дитини. Моя порада – треба робити. Мої діти всі привиті. Я за то не переживаю. Розумієте? Якщо взяти ризик, якщо дитина не щеплена, якщо вона захворіє, буде мати кір, її ймовірність смерті складає 80-90%. Хто дитини буде, без... чим менший вік, тим більше ймовірність смерті. Хто хоче брати на себе таку відповідальність? І
І знов про свята. Одеса готується до свого дня народження. Урочистості традиційно не обмежуються одним днем. Про головні заходи свята розповіли в профільному департаменті Одеської міської ради. Цього року очікується прибуття великої кількості гостей, розповіли фахівці. 37 держав, 15 міст України вже підтвердили участь у святі. 29 числа нас чекає вже традиційний фестиваль рижих, і 29 же числа в 20:00-20:30 в літньому театрі міського саду пройде прекрасний музикальний проєкт, культурологічний проєкт «В Одесі всі свої», де відомий колектив «Джим-бенд», делая подарок своему городу, выступит не только в собственном составе, будет презентован новый музыкальный коллектив, но и также иностранные гости, которые приедут специально для того, чтобы принять участие в этом проекте. Літній театр запрошує всіх любителів рок-музики на фестиваль імені Ігоря Ганькевича, а літературний музей презентує одеський календар. Біля відреставрованої колонади відбудеться концерт «Fusion Fest». Мы все с нетерпением ждем открытия после реставрации колоннады. Как вы знаете, колоннада будет, и, в общем-то, реставрация уже была проведена по старым чертежам. Именно поэтому 31 числа в 20:00 всех интересующихся, всех, кому хочется посмотреть на отреставрированную нашу жемчужинку, на колоннаду, мы приглашаем в 20:00 в колоннаде, потому что вы сможете стать свидетелями и участниками очень интересного проекта. Оркестр, который будет размещен как раз в той так называемой оркестровой яме, которая предусматривалась изначально еще графом Воронцовым. Я думаю, что это будет очень яркое зрелище и возможность торжественно открыть нашу любимицу колоннаду. У неділю, 1 вересня, одеситів і гостей очікує балетна гала-вистава біля оперного театру. Этот же день мы приглашаем всех на балетный гала, который пройдет в рамках фестиваля «Бархатный сезон в Одесской опере». Ранок 2 вересня розпочнеться з історичного перформансу і покладання квітів до пам'ятників засновників Одеси. В 12:00 на Алеї Звезд пройде відкриття нових імен. Хочу сказати, що во время 2 числа во время торжественных открытий и празднований будут размещаться несколько выставок и по территории Приморского бульвара, то, что делают обычно традиционно наши дети, департамент образования, и по линии перехода от Думской площади к Аллее Звезд будет также располагаться несколько выставок, которые собирают информацию об истории нашего города. Ще один яскравий проект – весілля в Одеському дворику. 2 числа в 17:00 – это проект, который поможет погрузить нас в атмосферу одесских дворов. Пройдет он в традиционном одесском дворе на улице Лазарева. Я думаю, что это будет тоже очень яркое событие, зрелищное событие. Конечно, его для нас выполнят актеры. Это не настоящая одесская свадьба, но, поверьте, будет очень весело, как на настоящей одесской свадьбе. І на завершення свята – барвистий феєрверк і великий гала-концерт на Потьомкінських сходах. Дню народження любого міста буде присвячений і 5-й ювілейний фестиваль «Оксамитовий сезон» в Одеському оперному. Про те, які сюрпризи чекають театралів, ми запросили розповісти генерального директора Одеського театру опери та балету Надію Бабіч. Пані Надії, я так розумію, що одесити та гості нашого міста будуть мати шанс наблюдати вже 5-й оксамитовий сезон в Одесі. Розкажіть, будь ласка, чого саме нам чекати від 5-го ювілейного сезону? Ви абсолютно праві. Це дійсно маленький, але ювілей. 5-й фестиваль мистецтв в Одеській опері. Оксамитовий сезон в Одеській опері. Ми не змінюємо традиції. Основна концепція фестивалю, і ми її намагаємось дотримуватись, це показ вистав, прем'єрних вистав минулого сезону із запрошенням на головні партії видатних, відомих виконавців. Отже, концепція така, і до цієї концепції додано іще одна вимога – це обов'язкова якась нова постановка або концерт. Прем'єрна. Прем'єрна саме до фестивалю. Цього року це буде «Лоенгрін Вагнера». «Лоенгрін Вагнера», який вперше буде ставитись на одеській сцені. Ви абсолютно праві.
Це наш новий проєкт, який готуємо саме до фестивалю. І це вперше у нас в театрі такий формат практикується. Це опера «Семістейдж». Тобто, що це таке? Ну, це характерна для європейського культурного простору постановка, практично в повному обсязі, з деякими купюрами ставиться вистава, ну і до того ж сценографічні розробки і костюми. Тобто, то це дуже сучасне таке буде, сучасне, так? Абсолютно, ви правильно кажете, сучасний підхід до вирішення, скажімо так, класичної опери, да, яка у всьому світі дуже відома, і Вагнер у нас уже ставився, але не в повному обсязі. Це були два досвіди концертних програм, і там були уривки з опер Вагнера, з музики Вагнера. Тепер ми робимо перший варіант постанови. Таку велику постанову. А хто саме буде виконувати? Це дуже складний матеріал. Є деякі запрошені виконавці з інших українських театрів. І справа в тому, що у нас є саме вагнерівські виконавці. Так що ми дуже горді цим. Не в кожному театрі є такі можливості. У нас вони є. І дуже хочеться, користуючись нагодою, запросити гостей міста і одеситів бути свідками народження нового проєкту в Одеській опері. Коли і саме це буде відбуватись? Починаємо ми роботу з 30 серпня по 15 вересня. 9 днів вирувати мистецьке життя в Одесі. Свята оперного свята. Да. Ви знаєте, ми дуже готуємось серйозно до цієї акції, тому що тут у нас таке поєднання, да, оперного і балетного мистецтва. Мене навіть звинувачують деякі критики, що я кажу, що ми перші започаткували оперно-балетний фестиваль. Я наполягаю на цьому, чому перші в Україні. В Україні, тому що у нас сьогодні маленький, але ювілей, п'ятий фестиваль. До того часу у нас передувало цьому фестивалю, який отримав назву «Оксамитовий сезон в Одеській опері», два міжнародних фестивалі. Тобто це вже практично сьомий фестиваль. І ми в Україні перші були, хто назвав його і дотримується цієї концепції оперно-балетним фестивалем. Тобто за нами вже пішли інші театри. Але Одеса, як завжди, Одеса була перша. Але, пані Надія, кажіть, будь ласка, я розумію, що у вас дуже багато світових виконавців. В нас дуже класні самі професійні виконавці Одеської опери, але кого саме запросили приймати участь в оксамитовому сезоні? Багато гостей у нас. Значить, у нас запрошена солістка національної опери на партію, на виставу «Мадам Баттерфляй». Да, це буде на завершення? Ні, «Мадам Баттерфляй» це буде 6 вересня. Лілія Грівцова, заслужена артистка України. І до того ж, тут у нас буде великий гість, диригент, народний артист Республіки Азербайджан Ялчин Адигізалов. Тобто, цікаво. Бачите, який мікс такий, так, скажімо. Да? Починаємо ми Вагнером, диригує Ігор Шаврук, наші солісти співають і оркестр, і хор наш працює. Потім у нас була така задумка якоїсь родзинки в фестивальній програмі. І саме цією родзинкою буде концерт Бориса Блоха, нашого великого друга, піаніста, який працював у нас художнім керівником театру в минулому. Він робить концертну програму в силуетах зали. Тобто це буде камерна обстановка. Це глядачі... на маленькій сцені, На великій сцені. Так. Глядачі і виконавець будуть, ну, скажімо так, в інтимній обстановці, на сцені. Інтим в одеському оперному. Да, на сцені. І такий ракурс, він абсолютно незнакомий глядачу. Да? Глядач буде дивитись в залу зі сцени.
Отже, сидячи поруч з виконавцем, саме так, ух ти. Да. Так що приходьте, такі концерти у нас робляться дуже рідко. Це, це ексклюзив майже для оперного. Так що і знаємо, що він дуже талановита людина, Борис Блох. Тобто вас чекає прекрасна програма, Шопен, Ліст, він майстер височайшого класу. Пані Надія, але ви казали про українських виконавців, а я знаю, що у вас буде... будуть гості з Ізраїлю, у вас будуть гості з Італії. Розкажіть, дуже багато гостей. Цього року у нас нова абсолютна партнерка з'явилася. Це Ізраїльський культурний центр. Да, ще який... одна родзинка фестивалю. Ще одна родзинка. Вони запропонували нам співпрацю. І мені здається, що це буде дуже успішно, тому що ізраїльська сторона взяла на себе запрошення солістів Національної опери Ізраїлю, які приїдуть із своєю програмою. Вони будуть працювати з нашим оркестром, диригентом. І чоловіча, скажімо так, частина наших солістів буде братиме наш. Да, участь в цій концертній програмі. А жіноча буде, жіноча буде ізраїльська. Да, тобто, я думаю, що цей концерт теж викличе велику зацікавленість серед глядачів. Тобто, приходьте, насолоджуйтесь, на вас чекає дуже приємний сюрприз. Це буде класична музика чи це сучасна? Це буде і класична музика, і сучасна музика Ізраїлю. Да, так що, думаю, що це новий крок у налагодженні, скажімо, таких і дипломатичних, і культурних зв'язків. Мені здається, що Одеський оперний іде в русі таки міжнародної політики, якщо враховувати нещодавний визит до України Нетаньяху, то це чити Нетаньяху, це буде ж дуже цікаво. Так, ну, чесно кажучи, пані Олено, взагалі-то мистецтво і культура – це найкращий дипломат. Найкращий. Рішення всіх питань може бути просто одномоментно вирішено, да, економічні, політичні і такі інші. Якщо... зв'язки між людьми, між культурами. Культура, вона відкриває душу людини, і тоді вже відкриті всі шляхи для перемовин і таке інше. А якщо говорити до Одеси, зв'язків з Ізраїлем, то, то це просто коріння, скажімо. Історичні коріння. Далі у нас ще є така приємна подія, яка вже робиться не один рік, і вона викликає велику пошану і зацікавленість серед глядачів – це оперний, балетний опен-ейр. Так, так, це одесити дуже чекають, тому що кожного року це якась така вистава, містична вистава, що буде відбуватися зараз. Буде... і майданчик буде теж поруч з фонтаном. Так. Англійська сторона з боку фонтану. Все, логістика вся опрацьована, обласна державна адміністрація допомагає нам в вирішенні цього питання. Ми готуємо і нові номери, да, виконавці у нас блискучі, балетні. Це така молода гвардія, яка горить мистецтвом, і це буде дуже цікаво. Але до наших виконавців доєднаються і запрошені балетні зірки з європейських сцен, які дійсно користуються величезно сьогодні в тренді. Це Меттью Голдінг. Да, який сьогодні по всьому світу виступає. Це наша золота пара із Національної опери України, це Крівоконь і Мацак. Прекрасна пара, яка дуже вдохновенно танцює, тобто їх чекають, ми знаємо їх мистецтво і їх любить дуже глядач. І австралійка, ну, наша землячка, скажімо так, українська, да, але вона працює в Ізраїлі, Наталя Куш. Тобто на глядача чекає прекрасна вистраждана програма. І це буде чудовий вечір, оксамитовий сезон, тепло під театром, який слугує в цій ситуації декораціями. А як саме ви, як саме проходить відбір от саме цих виконавців, про яких ви говорите? Я розумію, що це великий труд, коли вам доводиться вести переговори, вам доводиться їх умовляти, приїздити до нас в Одесу, чи вони всі рвуться до нас? Ви абсолютно праві. Дійсно, це непроста робота, підготовка фестивалю, і, скажімо, не всі театри роблять фестивалі, тому що наша основна
на діяльність – це ми репертуарний театр. Ми повинні працювати вистави, оперні, балетні – це наш основний профіль роботи. А вам нудно, я додаткове, так. Додаткове навантаження – це фестивалі і інші якісь проекти. Ми взяли, розуміючи всю напруженість, да, ми взяли на себе це навантаження з тією метою, щоб все ж таки Одеська опера, ну, по-перше, розвивалася в різних напрямках, а по-другому, друге бажання – це доводити до нашого глядача можливості, які сьогодні існують в Європі, в Україні, щоб людина, то наприклад… Привезти Європу до нас. А як не нас до них, а Європу до нас. Ми туди їздимо, да, але все ж таки треба, щоб той глядач, який не може, да, за тих чи інших причин приїхати. Плюс для того, щоб наші виконавці, да, теж, ну, розуміли рівень, з яким вони зіткаються. Це в якомусь сенсі змагання, да, творче. Треба на щось дорівнюватись. Тому завдання таке, і ми дійсно навантажуємося, звернавантажуємося, але, на мій погляд, це треба робити. І саме в цьому напрямку дуже є важлива, скажімо так, проблема. Це не лише запрошення європейських виконавців, а і співдружність між оперними театрами України. О, минулого року це був Львівський, якщо не помиляюсь, да, театр, не а цього року буде Національна опера України. Тобто столичний театр завітає, да, до нас. Да. Дуже, так, поважні люди, дуже талановиті, і не треба їхати в Київ, приходьте в Одеську оперу і подивіться прем'єру минулого сезону, балет на лібретто Старицького на музику Юрія Шевченка, сучасного композитора, за двома зайцями. О, це така вистава, яку ми бачили кінострічку, да. Це балет. Цікаво, да, з цікавими костюмами, дуже така сучасна постановка. Ми сподіваємося, що це буде цікаво всім, хто прийде в театр. Mm-hmm. Ну і не обійдеться без Орфея Євредіки. О, це о. Розкажіть, я знаю, що там буде італіянці співати. Там буде співати контртенор Рафаеле Пе. Ми чекаємо на нього, це дуже рідкий голос, контртенор, і на цю партію, ну, важко знайти, скажімо так, да, на головну партію виконавця. Рафаеле Пе з радістю погодився, він працював вже в нашому театрі і сказав, що його дуже надихає наша атмосфера. Тобто італійське посольство в Києві нам сприяло, да, в розвитку цих стосунків. І тепер він буде гостем на цій виставі. Я думаю, що для глядача, який полюбив цю виставу, а вона дуже сучасна і така, скажімо, у молодої аудиторії визиває велику зацікавленість. Тобто глюк виглядає глюк цікавим викликає зацікавленість. Тобто тепер приходьте і ви почуєте в основній партії, ведучій партії, такого, ну, скажімо, нестандартного, совершенно дуже цікавого виконавця Рафаеле Пе. До того у нас іще буде... Я знаю, що на закінчення вас планується опера «Турандот». Да. І з якимись теж незвичайними, да, виконавцями. Це теж італійська сторона пропонує нам своїх відомих виконавців на партію Ліу, Міні Ямазакі і Тіціана Карузо на «Турандот». Я думаю, що це теж буде подією. І мені здається, що кожен день фестивалю абсолютно незабутній. Атмосфера оксамитового сезону і такий оксамитовий присмак, да, цієї фестивальної програми, він надихає на те, що людина не зможе не прийти в театр. І взагалі мені здається, що з кожним днем все моднішим стає відвідання опери. Ось таким був минулий тиждень. У нас з вами залишається ще 6 днів літа. А ми з вами зустрінемось наступної неділі, вже 1 вересня. А на сьогодні в мене всі новини. З вами була Олена Астрахович. Бережіть себе і нехай вам щастить!